Ви кричали, що вам допомогла вам їли? А чого ж не візи не дають? А чого ж не пускають? Чого не допоможе? Ми називаємо, це в історії так написано. Я не проти. На Україні живуть разні люди. Западна Україна, розкірчає Україна. Ні пахить, ні падіння, ні пожалуй. So we are here asking an investigation. It's after 1 year we have a list for the funds for you. This will not change. Фашизм, голова у людей, которые ходят сейчас на Западную Украину и что?